Всім добрий день. Вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні роблю відео тестування таких бензинових пилочок від фірми Titan. Titan. Це у нас англійська пилка, робиться в Китаї. Titan TTL 759, так казати. Так. Це у нас є 40 кубиків. Тобто я не є знавець в бензотехніці, щоб ви розуміли, там взагалі до бензотехніки ніколи не лізу, в плані тому там вскрити двигун і так далі. Але стараюся на хлопський розум почистити річ перед тим, попрацювати з 15 хвилин, завести її з 10 разів, подивитися, щоб пошкоджень ніяким не було, продути компресором, подивитися, щоб масло працювало, щоб шина не була крива, щоб десь тріщин не було, щоб масло не текло, штілівський ланцюг або хускверновський ставлю обов'язково, ті орегоновські викидаю в мусор зразу. Щоб не, будемо казати, там не падали обороти, щоб не глохнуло, щоб тяга якась була. І для того роблю це таке відео. Тобто відео це якби більше не є повчальне, там, що я хочу якусь інформацію надати чи якимись знаннями поділитися, бо, чесно говоря, я в тому дубовий, будемо так казати. Але хочу показати просто, що по факту то, що в інтернеті є на картинка, воно не, ну, якби не завжди відповідає дійсності, тому тут є живий приклад, що я їх дійсно тестую, воду я такий є і так далі. Тому ще так по словах по характеристиках. Тут є 40 кубиків, 12 тисяч обертів, тут є 40-ка шина, 57 ланок, 28,5 зубів. Ланцюг я ставлю штілівський суперзуб для твердих порід, 3,8 крок, 1,3 товщина паза. Так, саме головне, лиємо масло для змазки ланцюга і розбавляємо бензин, який там не застояний, там до тижня часу, пропорції 1 до 40, тобто 25 мг на літр. Масло має бути тільки штіль оригінальне, тільки штіль. Принесемо масло там є. Дар'ян, принеси мені масло каністру там. Ну, зараз я дружина принесе масло, ще покаже. Масло має бути оригінальне, такого не може бути, там, що я там залив собі від скутера двохтакне за 70 гривень. Якщо ви купили пилу, у вас знайшлося, до прикладу, там 2,5 тисячі на пилу, відповідно, у вас має знайтися 200 гривень на масло, бо масло не може коштувати 70 гривень, бо це якраз є залог, залог вашої пилки, вашої поршневої, як воно буде працювати, наскільки швидко двигун заклинить, будемо так казати. Так, зараз, секундочку, я вам ще масло покажу. Я беру от такі от каністри 10-літрові, тобто вони тут закорковані, повністю залиті все пластиком. Тут є голограма, тут штіль, не якась коса наклейка заводська, тут є номер серійний, дата вибита. Так, далі що, Тут, бачите, мірний цей є. Тут теж голограма є. Ну, тобі це є оригінальне, бачите, таке густе, темне, якесь таке бордове масло, без ніякого намулу там на дні. Тобто воно є, бачите, ну, будемо казати, якісне. Тому масло має бути тільки оригінальне. Тобто не може бути ніякого там двохтактного підвалу і так далі, тому що вроді би всі, перепрошую, люди всі дають гарантію, гарантію на товар, на ринку там, чи в магазині дають гарантію, але чомусь вас ніхто не заставляє купляти оригінальне масло. Ну, де логіка? Понятно, що за рік часу поршнева заклинить, і на запчастинах цей магазин заробить в 3 рази більше, ніж на вашій косі. Тому, щоб не ламалося, треба має бути оригінальне, якісне масло, дороге. І змазка ланцюга, і з розумом працювати, і воно буде працювати довго й нудно. Як я тестую перед тим? Саме перше кажу, міняю ланцюг на дорогий, бо колеса в машини мають весь час бути дорогі, якби неважно на чому в'їдете, чи на мерседесі, чи на жигулях. І пробуємо заводити, так хвилин 15-20 я тестую, в плані, зараз я поріжу, а потім я їх завожу, поки бензин не повністю не, ну, будемо казати, не вичерпається, воно собі працює, нагрівається, після того я ще на гарячу завожу, ну, тобі приблизно десь хвилин 20 приділяю пилці. Після того я це все гарно продуваю, чистенько все і відправляю клієнт. І щоб, не знаєте, там потім не було там правий, неправий, там, бо кажу, якщо людина залила від скутера масло, то, понятне діло, що поршнева може зразу заклинити, бо це не якісно. Так, пробуємо щось тестувати. Тут по кіловатах приблизно, ще забув сказати, десь приблизно 1,5 кВт. Китай вироблення, вроді би все сказав і так далі. Заводити
кажу, я не є Том оф Ахівець, щоб там, знаєте, не судили. Я чисто так якусь таку поверхневу свою думку говорю, не читаючи про це інформації. Я взагалі займаюся електропилами. Електропилами у мене досвід великий, а по бензу, на жаль, я не маю часу цим займатися і бажаю. Тому роблю таке поверхневе відео. Більше, що я перевіряю, щоб людина не сумнівалася. Так, якщо є холодна, оцей щуп, виходить, підсос витягуємо, натискаємо ON, підкачуємо разів 3-4-5, це вже залежить від погоди, від холоду, теплу і так далі. Тоді пробуємо раз-два-три дьогати. Коли воно вже раз буркнуло, там, тоді натискаємо на газ, цей щуп падає вниз і пробуємо заводити. От, бачите, зараз є ще не нагріто, тому от я витягнув щуп, підкачав декілька раз. Може перелив, так і буде. Перелив, напевно, що перелив, бо, по-перше, я і бензини дуже мало наливав, буду так казати. Може і через те, бо то треба, щоб був цілий бак, а я стараюся на дні заливати, бо нема скільки бензину для кожного інструменту. Попробуємо другу. Ну, для того я, по-перше, для того я й тестую, тому що, бачите, тут є десь підпалена шина, щоб розуміти, може та пилка якась бракована є, може там якісь зажигання не то правильно виставлено. Може карбюратор переливає, знаєте, тобто для того я й тестую, тому якби це не показник, що воно там не завелося і так далі. Саме перше, перевіряю, стараюся на цьому перевірити масло на якомусь папері. Саме головне, це масло в нас увійшло. Пробуємо. Різати дуже щось сильно не буду, тому що ланцюги я поставив сюди штілівські, нові, а тут можуть попасти цвяхи, і буде обідно, якщо я якомусь клієнтові якби спорчу зубі і так далі. Ну, я так постараюся, якби краєчком легенько, щоб хоча б подивитися, чи воно тягне, чи не тягне і так далі. Бо, чесно говоря, нема що різати, я опалюю якби газом, будемо казати, бо по стану здоров'я, тому пробуємо. Пилку поки що в сторону відставляємо. Перші якби показники добрі, а там на майбутнє, я кажу, треба буде ще раз пробую завести. А там після вже зйомки, будемо казати. Я їх вже лишаю, хай вони нагріваються і так далі. Бо зараз не буде 10 пил працювати, це не буде ні чути, нічого і так далі. Чому вони заводяться з півтика, бо я перед тим таке на хвилину їх заводив, якби там не нагрівалися, там на раз буркнули, ну в плані пробував перед тим хоча б, щоб зараз це довго не знімати відео, щоб не підкачувати і так далі. Добре.
Ну і ще хочу сказати саме головне. Люди питають часто, а гарантія, а гарантія. Ну скажу так, скільки я купляв в інтернеті, так твердо говорю, голосно говорю, скільки я купляв в інтернеті, не було жодного разу, щоб мене ще не обманули. Тобто, якщо я продам 10 пил, якщо я зароблю на них, до прикладу, 3 тисячі, 2,5, до прикладу, так, час втрачу, лік заплачу і так далі. Якщо одна буде погана, я клієнтку поміняю, а якби я слово своє тримаю, в мене гарантія, буду казати, слово і дорожче грошей, і репутація, то я не зароблю нічого, будемо так казати. Тому я в гарантію не вірю, бо неодноразово я купляв, чи в магазині, і на величезні суми купляв. Ну, жодного випадку не було, щоб вам так гладко, м'яко поміняли. Тобто постійно якийсь геморой, а то ви винуваті, а то я винуваті, а ви її притиснули, ту пилку, а ви на лампу воду вилили, а нашу ви заводили, і пішло-пішло, поїхало. Тобто зараз з клієнта, з покупця стараються не вбити дурного, будемо так казати. Тому і доказувати, відповідно, я не хочу клієнту, я не хочу доказувати, що я там даю чи не даю гарантію. Але, відповідно, от для цього я і роблю оце відео. Оце відео, це якраз, що я не полінувався, от бачите, там, не маючи здоров'я, маю обмеження з ногою, проблеми. Не полінувався, зробив відео, що я стараюся перевірити по-людськи, чисто і так далі. Ось такі от. Тому відповідь про гарантію я маю на увазі. Oh,
дякую за увагу. Гарного дня вам, папа. Відповідно, я ще кажу, стараюся нагрітися до температури, щоб вона була гаряча, і пробувати тоді аж ще раз різати, ще раз доводити, щоб не було якогось браку, щоб мотор не був перегрітий і так далі. Тому, відповідно, в мене на 100 на 200 гривень дорожча ціна, але. Так я перевіряю кожен товар. Після того продуваю компресором, все мию і клієнту відправляю. Все, гарного дня, дякую, до побачення.